Вітаю вас. Це підсумки 129-го тижня повномасштабної війни Московії проти України. Курська область в обмін на Херсонщину чи Крим? Чи буде картопляний диктатор допомагати бункерному під час наступу ЗСУ територію Ерефії? І перші реальні перемовини з Руснею можливі лише у 2025 році. Про це не тільки у сьогоднішньому інформаційному марафоні «Висновки хроніки війни». І за мить ми розпочинаємо. Ерефія розгорнула у Курській області більше сил після неочікуваного наступу України. Ймовірно, Московія притягнула війська з інших напрямків фронту. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Як зазначається у зведенні, з 6 серпня українські війська просунулись у Курській області вглиб на 25-45 кілометрів, а фронт становить до 60 кілометрів. У Міноборони Британії зазначають, що попри те, що Ерефія встановила оборонні лінії та мала прикордонні сили у Курській області, її війська не були готові відповісти на штурмові сили кількох батальйонів. Британська розвідка заявляє, що росіяни також почали будувати додаткові оборонні позиції, намагаючись перешкодити наступу Сил оборони України. Українські війська розпочали наступ у Курській області 6 серпня. ЗСУ просунулись у прикордонних районах Росії та взяли під контроль щонайменше 82 населених пункти. Цими вихідними Збройні сили України просунулись вглиб Курської області, повідомили аналітики Інституту вивчення війни. Станом на вечір 11 серпня загальна площа, де йшли бойові дії, становила до 720 квадратних кілометрів. Це на 70 квадратних кілометрів більше, ніж днем раніше, свідчать підрахунки російського видання агентства. Найвіддаленіша від кордону точка, де проходили бойові дії, це село Общий Колодязь, що розташоване за 28 кілометрів до кордону з Україною. 12 серпня у мережі з'явилося відео, на якому українські сили заїжджають у російське місто Суджу. Окрім цього, у мережі з'явилось відео, на якому нібито українські військові перебувають у селі Гуєво Курської області. А вже зранку 12 серпня у мережі з'явилося відео пересування української бронетехніки по Біловському району Курської області у бік села Білиця. Відео ідентифікували журналісти Радіо Свобода та підтвердили переміщення військових. В сторону Білиці пішов. В сторону Білиці. Пішов. Хрести, усе як треба. Як треба, із великокаліберного кулемета. Ні прапора, нічого. Усе як треба. Війна у нас сьогодні цікава. Війна, ребята, така у нас сьогодні цікава. Раніше голова Біловського району закликав усіх мешканців евакуюватися через наступ ЗСУ. Також евакуацію оголосили із сусіднього прикордонного Красноярушського району вже Білгородської області. У нас тривожне утро. У нас тривожний ранок. Активність ворога на кордоні Красноярушського району. Впевнений, що наші військові зроблять усе, щоб поратися із загрозою, яка з'явилася. Але для того, щоб убезпечити життя і здоров'я людей, ми починаємо переміщення жителів, які живуть у Красноярушському районі, у більш безпечні місця. Переміщення людей, які живуть в Красноярушському районі, більш безпечні місця. За кілька годин до цього в мережі з'явилося відео, ймовірно, знято українськими військовими у селі Порос Білгородської області. Слава Україні! Слава 252-му батальйону! Героям слава! Тим часом у телеграм-каналі державного проєкту «Хочу жити» заявили, що рейдові групи українських сил оборони взяли у полон на Курщині військових із чеченських підрозділів «Ахмат». Полонені повідомили, що намагалися втекти або уникнути потрапляння у полон, оскільки, цитую, Рамзан Кадиров колись заявив, що бійці «Ахмата» в полон не здаються. Також у дописі зазначали, що вони мали стерегти кордон Росії у Курській області. Натомість це робили строковики та прикордонники, яких також взяли в полон, а кадирівців ловили рейдові групи глибоко в тилу. Сам голова Чечні відео про взятих у полон кадирівців не коментував. Проте раніше командир ахматівців Абтіала Удінов звинуватив деяких керівників Міноборони в успіхах операції ЗСУ у Курській області. І також ситуацію не тільки на нашій території. Коротко я дам слово головному слідству. Будь ласка. Продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько 1000 квадратних кілометрів території Російської Федерації. Угруповання військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем. Yeah.
тут у нас тримаються військовополонені. У 2023 році відремонтували капітально камери, конкретно для військовополонених. Тут у нас тримається 15 осіб. Тут всі в нас срочники. Тримаються. Є якісь повісті, жалоби? Ні, жалоби. Когда уже наступление началось, нас трое там осталось, все срочники вместе с командирами ушли оттуда. Мы сказали, вы уходите, мы останемся. Наши блиндажи уже горели, там уже бессмысленно было там оставаться, это уже смерть как бы. Мы тоже решили отступить, пошли в лес, они в лесу сидят, метров 200, не отошли никуда. Все растерянные, командование тоже. Мы всех срочников взяли, в общем, у нас было 28 человек, сутки по лесам ходили. На второй день уже попали на мельницу. Мельницы решили отдохнуть и ночью дальше идти. Ну, да дальше добраться. Обедом уже было наступление, нас взяли, ничего не могли поделать. Вас увидели, проверили, обезоруживали, все, машину загрузили, быстрее. Мы уже поняли, то, что мы в плену, и нас никто не тронет. Попытались сходить за водой, думали, что ваши военные отошли, ну, потому что нету смысла сидеть на обломках чего-то. Вот. Ну, пошли, не получилось, все выпуска. Никто даже там не стрелялся, ничего не было, просто сразу же все уже там сдавали оружие, условно, и все. Это от гранаты, вместе со своим товарищем. Просто я достал гранату, он сказал, давай, мы обнялись, просто кинули ее на землю, и все. Первую помощь. Сначала ваши военнослужащие, потом у нас был медик с нами, с нашего взвода. Он нам оказал медицинскую помощь, его подвели ваши военнослужащие. Ваши солдаты нам давали воды, сигареты. Боялись, думали, что все, плен. Но с учетом того, как это в реальности обстоит сейчас, я могу сказать вам только спасибо и все. За то, что спасли мою жизнь, вылечили. И даете шанс встать на ноги. А ты что так кашляешь? Левацкого знать побелы. И поломанная голова. Здесь мне операцию сделали сразу. Все зашили. Офицер пограничной службы. Поступила задача оборонять границы наши. Отправили в качестве резерва. Сижу, получается, в камере, и ко мне относятся хорошо. Хорошее отношение к нам, это было проявлено достаточно. Еду, воду давали. Да, в принципе, в основном отношение к пленному хорошее. Україна створила у Курській області військову комендатуру. Її очолив генерал-майор Едуард Москальов. Про це йдеться у заяві головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського під час ставки Верховного головнокомандувача. За його словами, на території Курської області було завершено пошук та знищення противника у населеному пункті Суджа та трьох інших населених пунктах. Він зауважив, що з початку операції на території Курської області українські війська просунулись до оборони противника на 35 кілометрів. Під контроль взято 1150 квадратних кілометрів та 82 населених пункти. Ситуація там контрольована. Аналітика Курської операції в експертному огляді політолога Миколи Давидюка. Подоляк назвав головні цілі наступу України в Курській області – це перерізати логістику Російської Федерації, відсунути артилерію, показати слабкість керівництва Російської Федерації – перенести війну на територію агресора. Також підкреслив, що Україна не планує окупацію, а лише знищення військових об'єктів. Бен Ходжес, колишній військовий, людина, яка колись займалася військами Сполучених Штатів в Європі, сказав, що це типова ситуація, типова військовий трюк і операція. От, і що Україна не зацікавлена в захопленні російських територій, але ця операція змусить Росію переосмислити її дії. Українці дали нам урок, навіть в умовах тотального поширення дронів можна готувати операцію такого масштабу. Звичайно, головком Збройних сил Російської Федерації Герасимов Генштаб проігнорували сигнали розвідки про те, що Україна збирається атакувати. Класична робоча військова доктрина в дії.
вибрати слушний момент, відволікти супротивника, полегшити тиск на решту військ. Ну і загалом Ходжес виходить, ви знаєте, я так достатньо скептично до нього ставлюсь, але в даному випадку дійсно інформація правдива. Ну і завершує він свою заяву західній пресі тим, що червоних ліній більше немає. Путін, який казав, що ось тут буду стріляти ядеркою, бачимо, що нічого не відбулося і зараз не відбудеться. І він каже, що Україна завдала дуже гарного удару. От. Але треба розуміти, яким чином продовжувати цю історію далі, що буде фінальним етапом цієї операції. В командуванні Російської Федерації відсутня координація, панує безлад, західні медіа почали аналізувати. Ви знаєте, що наші медіа, вже велика кількість, поїхали на територію нових приросших українських територій. От, уже знімають фотографії, фотографуються, солдати шлють з відділень «Газпрому», шлють з різних автозаправок, шлють із магазинів. Одним словом, несеться. Хоча, до речі, Ходжес сказав, що Росія на все це відповіла виключно обстрілом супермаркетів. Росія зробити щось з нашими військами там не може. Ну і Інститут вивчення війни, другі мої скептичні друзі, говорить, що Росія боїться швидкого просування України і почала рити окопи. Вони проаналізували дані супутника Максар. За 12 серпня видно, що нещодавно викопали серію польових укріплень, включаючи траншеї та протитанкові рови на південний захід від Львова вздовж траси Е-38, Львов-Рильськ-Глухів. Додаткові супутникові знімки вже за 13 також показують фотографії в польових укріплень біля траси 38 Калі, теж на південь від Львова. Ці нові укріплення розташовані приблизно за 17 кілометрів на північ від найдальшого заявленої межі просування українських військ в Російській Федерації. Російські сили стурбовані супершвидким просуванням українців на північ. Насправді дуже цікаво, тому що росіяни – це ж кроти, типу, в будь-якій незрозумілій ситуації починай рити рови, типу, починай рити укріплення. Ну, і росіяни прийшли на нашу територію, рили більше, ніж ми. Вони на своїй території риють рови, Росія завжди окопується. Ну, зрозуміло, психологія накрадених земель в державі одразу відрізай, окопуйся і тримай. Тим більше, що можеш старати людське життя, в тебе їх аж 140 мільйонів. Але дуже цікаво, замість того, щоб вивести війська з України, сказати, окей, все, ми зрозуміли, ви нас переграли, ми виходимо. Ні, вони в себе починають окопуватися. Типовий приклад ведення Росією війни. Одразу в будь-якій ситуації починаєш окопуватися. Так, The Independent, це британська преса, опитали одного з військових генералів, який сказав, що це не коротка прогулянка Росії як пропагандистська вправа, це операція планувалася давно і має серйозні цілі. Українські сили на деякий час залишатимуться в Росії. Це Аскольд Крушельницький. Збройні сили України продовжують тактичний наступ на території Курської області і вже контролюють 41 населений пункт за старою інформацією, за оновленою інформацією, більше 74 населених пунктів. Ще міжнародна преса, Wall Street Journal теж пише, що наступ підняв бойовий дух українців. Наступ, мені здається, що він підняв не тільки бойовий дух українців, але й всієї Північної та Східної Європи. Тому що, коли ми говоримо про, Захід нам каже, крім того, що ви підняли бойовий дух, що ще? Я говорю, ви серйозно? Да ви самі просто взлетіли. Зрозуміли, такого не робив ніхто за 100 років. Ви з часів винайдення ядерної зброї, яку Росія більш за все через агентські мережі вкрала частину розробок, да? Сполучених Штатів, вони сьогодні, до сьогодні намагались демонструвати святість, священність кордону, що ніхто не пройде, в нас ядерка, ми там будемо стріляти. Після часів винайдення ядерки ніхто так не заходив.
Тому дух припіднявся у всіх. І знову ж таки, це не кампанія підняття духу. Для підняття духу їздять концерти роблять. Розумієте? Тут ідуть реальні чіткі військові цілі. В тому числі те, що говорили, і перерізання логістики, і моменти захвату газорозподільчих станцій і багато іншого. Тому коли Захід намагається примітивізувати, тут теж це треба трошки відкидати. Так, да, є такі люди, типу, які там переграють і до кінця не роблять те, що вони мають, типу нашої міністерки з реінтеграції Верещук. Вона вже готова приймати біженців з Курської області. Ну, давайте чесно і об'єктивно. Це пустої, чистої води популізм. Не сильно вони поїдуть сюди. Так, да, вони тікають, але вони тікають або вглиб Росії, або де їх насильно перевозять на тимчасово окуповані території. Але от тут людина знайшла роботу. Вперше за 2,5 роки війни в неї з'явилося, а що ж зробить заяву? На що, мало роботи по наших територіях? Нема чим зайнятись? Відчула свіжу тему, типу, попіаритись? Розумієте, ось цього не треба. Військові роблять задачі, а тут, коли ми кажемо, що це не інформація, що це не кампанія інформаційного впливу, то деякі чиновники просто як собаки на тарілку педігрі біжать. Розумієте? О, можна попіаритись. Нагадаю, що я існую, що я можу щось робити. Розумієте? Міністр, який, рівень якого гомілку розприділяти по селам, ну зараз повинен займатися реальною роботою свого міністерства. 2,5 роки ні слова не чули, тут уже відчули, що можна попіаритись, дешево здобути заголовки в пресі. Вже відкрили телефонну лінію в WhatsApp і Телеграмі. І дзвоніть нам, значить, на київський номер. Ну, розумієте, сили треба витрачати на своїх, а не на піар. Ось це, типу, історія. Ну і, власне, Росія звернулась до України, отак от, на колінах починають ходити, давайте мінятись військовополоненими. Я думаю, що це в тому числі через велику кількість кадирівців, про це заявив Лубінець. От, розмова з Москальковою відбулася після низки заяв Кремля про припинення будь-якого обміну. Ви знаєте, якщо Кремль каже, ні, цього ми робити не будемо, то знайте, що через 2 дні будуть телефонувати. Омбудсмен запевнив, що Україна дотримується міжнародного гуманітарного права щодо військовополонених. Водночас інформацію про них регулярно отримують представники ООН, Міжнародного Червоного Хреста, також Лубінець пояснив, що розмова відбулася з ініціативи Російської Федерації. І це пов'язано із ситуацією в Курській області. Про інші деталі спілкування він не розкривав. Тому, бачите, Росія, яка вже перекидає війська, готова йти на обмін, готова вже оборонятися на своїй території. І ми сьогодні впевнено і чітко можемо заявити, що Росія обороняється на російській території. Україна сьогодні наступаюча армія в РФ. Одразу за лінією державного кордону з РФ стоїть згорілий КПВВ «Суджа». Звідси українські військові почали рух у бік Курської області. Прикордонний пункт рашистів знищено, а у самому приміщенні відчувається трупний запах. Там досі лежать тіла руснявих силовиків, які, очевидно, не чекали наступу. Сили оборони застали московитів зненацька, змогли завдати неочікуваного удару і швидко просунутись до міста Суджа. На під'їздах до міста спалена російська бронетехніка. Військові розповідають, що вона вийшла на підкріплення, але українські оборонці її знищили. Утім, таких ознак війни на трасі Суми-Суджа небагато. Артилерію не чути, небо чисте від дронів, а будинки стоять неушкоджені. Це свідчить про те, що українські сили оборони просуваються стрімко, відсуваючи росіян все далі від Сумщини, не руйнуючи цивільні будинки. Сама Суджа нагадує місто-привид. Місцевих на вулицях дуже мало. Поодинокі бабусі-дідусі з кравчучками снують містом у пошуках магазинів. Магазини, хоч і покинуті, стоять нерозграбованими. Російські цивільні кажуть, що українські військові приносять їм їжу і воду, інструктують про те, як себе поводити у зоні бойових дій. Російські ж силовики натомість відступили раптово і без попередження. Ми зараз у центрі Суджі Курської області. Це місто, яке стало напрямом основного удару сил оборони України. Сьогодні вони контролюють більшу частину міста. Кажуть, тут ще можуть бути ДРГ, але загалом ми
походили містом і бачимо, що його справді контролюють українські військові. Поговорили з місцевими, які тут лишилися. Багато людей виїхало, багато росіян виїхало, але дехто ще лишився. Поговорили з військовими, які брали участь в цій операції перші дні. І сьогодні ми вам покажемо, як виглядає наступ на Курську область. Там вони лежать. І сьогодні? Ну, то відсунка. Це КПВВ Суджа, це вже російський бік кордону. І саме звідси, зранку 3 серпня, українські військові почали наступ на Курщину. Начало там може нахитуватися. Там лежить ще тіло російського прикордонника, так, мабуть? Та тут і веспери були, не поймеш зразу. Може цей, ой, фесовець. Броньки. Вже мухи літають. Та скільки тут росіян? Ми були заходили перший раз, 8 штук не читали. 8? Та їх десь постягували, мабуть, щоб не воняли. А цього не стягнули би. Заберемо слід. Себе де? На КПВ? Як ви знаєте? Там видно було. Зверніть увагу, що тут дуже тихо, не чути ні виходів, ні приходів. Це означає, що фронт, що нульова лінія фронту вже дуже далеко звідси. Оголівка. Ми зараз їдемо трасою Суми-Суджа у напрямку міста, куди зайшли українські військові. О, добро пожаловать в регіон. Єврорегіон. Ставиш чоловічка, і хто швидше знайде дерев'яний дом? Ми зараз проїжджаємо селами, через які рухалися Збройні Сили України, Сили оборони. І от зверніть увагу, що більшість будинків тут цілі. Вони, в принципі, стоять не зруйновані.
оце що таке? Де? Оце червоно-зелене, стовп якийсь. Зліва. А, це якась метка їхня. Пам'ятник. А, це походу краєзнавчий музей Суджа. Що там? Границя родини священної неприкосновенної. Бивших пограничних не буває. По місту ходять де-не-де люди поодинокі. Ми тільки що говорили з місцевими жителями. Дуже цікаво, що вони говорять такою досить українською мовою, як вони кажуть, своїм суржиком. Але вони просили не показувати їхніх облич, бо переживають за свою безпеку. Казали, що українські військові приносять їм їжу, да, що тут зараз немає ні світла, ні води, але якесь да, щось приносять їм харчі українські військові. Ви розумієте українську? Ну, тільки не западинську, а нашу. Хохляцького це. Світа нет, нічого. Нету газу, нету, води нету. Всі нам навіть не предупредили, що евакуація, що уїжджають. Оце от так пройшло, ну сказали, не виходить, поки що дрони да все от це от стріляють. Mm. Оце от живем потихеньку. Ну а що? Ну скажи, довго. Правильно вони сказали, не ви починали. Захотілося нашому президенту таке. Нас а ми страдаємо. Удвох тут залишилися, чи ще є люди. Так у вас тут була якась евакуація? Ну, казали, що тут в кого машини, вони всі поб'їжджали, а ми залишились. Ну, предупреждали як-то солдати? Наші? Да. А їх тут і не було, і близько. Кого? А поліція? Или какие-то служби? Поліція тіканула, і оця от Росгвардія, вони тіканули ще раніше, мабуть. Була, ну, це ще до революції, потім. К революції ближче туди. Уже Суджа була, Суджанський уїзд Сумської губернії. І коли нашу ту Суджу забрали, ми до останнього дня жили нормально. А тоді кажуть, що Суджу вже забрали. А хто забирав її, я не знаю. Да. Ну так от іменно, смішно. Це вас, наприклад, з Курська хахлама називали? Хто вас хахлама називав? Ні. Оце, де ми. Оце жили, а якщо куди поїдемо так от, подальше в друге місце там. О, хахли, там же ж деревні далі. Що? Дрон літає. Це щось жужжить. Насправді тут небагато дронів, я думала, що більше. Так а наша вам телевізор? Добрий день. Ми українські журналісти. Ми українські журналісти. Нас побросали банда, от це багачі, де всі начальство. Побросали нас. Да? Даже не сделали, чтобы мы уехали куда-то. Мы не знали. Только мне не объявили, что эвакуация. Самые богатые поуехали. Вот он, поразбили им дома. Мы при ваших ребят спрашиваем, как проехать. Они, правда, не просят русский коридор. Вони розказують, що скоти. Вони розказують, що тобто брехня, що тут же під контролем Російської Федерації. Та, звісно, ну да. А в Україну ви б виїхали чи не хочете? Е? В Україну ви б виїхали чи хочете в Росію? Це вон балакашне, я глухой не чую. Вер, відповідь їй, що. Так там теж ж війна стріляє. Україну дуже любила, тому що це моя родина. Ну я думаю, да. Все рівно. Точиться магазин, він вже виїхав. А, Путін! Хто там? А, он це зірвав, бачите?
чи не бажано? В чому суть, вони завжди вонючі, коли її будуть. Так. Хоча рашистська столиця доволі далеко від Курська і природних регіонів з Україною, тут чомусь у багатьох з'явилось відчуття тривоги. Це з'ясували кореспонденти BBC. Наразі під контролем України перебувають 82 населені пункти в Курській області, повідомляє українська влада. Що тепер Україна має робити із захопленими територіями? В свою чергу Радіо Свобода розпитало про це жителів Дніпра, Запоріжжя та Миколаєва. Сили оборони України продовжують ведення оборонної операції в східній та південній операційних зонах. Основні зусилля зосереджуються. Нічого, хай наші хлопці їм дадуть дрозда і буде все добре. Речь идет прежде всего о повышении эффективности системы управления войсками ответственных должностных лиц, о выделении дополнительных сил и средств, которые будут направлены для выполнения основных задач. Ну что думаете, что происходит в Курской области? Происходит нападение со стороны Украины на Курскую область, на исконно русские земли. С помощью западного оружия это все происходит. Разработана, я думаю, операция это с помощью НАТО. То есть, в принципе, это прямое нападение на Россию тоже. Ну, а что будет? Там небольшие группы ДРГ, так и так их выбьют наши, и все. Это какая-то невероятная тревога. Ощущение, будто руки вот просто в усмирительной рубашке находятся, потому что ничего с этим невозможно сделать. У меня там также родственники проживают, они отказываются оттуда уезжать. Вот, очень сложно. Курск вообще для меня очень близкий город. Я туда часто ездила, навещала там. Очень здорово. И вся эта ситуация, честно, как большой удар. Очень тяжело вести нормальную, спокойную жизнь, как бы, да, и знаю, что там происходит такое. Понимаю, мы понимали всегда, что идет специальная военная операция. Для кого-то это действительно уже в положении именно как войны даже, а не военной операции. Но сейчас, когда это происходит у нас буквально под боком, когда... Ну, каждый день мы слышим работу наших систем ПВО. Конечно, это уже абсолютно другие ощущения. Это очень волнительно, это очень тревожно и неспокойно. Очень тяжело пережить, когда люди десятилетиями строили свою жизнь, поколениями создавали дома, заводили хозяйство, устраивались на работу, ну, то есть работали. Что-то как-то организовывали жизнь, и это все рушится моментально. Вот, и наслышаны мы про Курскую область, страшно, что творится. Мы очень переживаем за народ. Страшно смотреть эти кадры. Страшно, как народ, паника у народа, как он эвакуирует его. Мені хотілося б, щоб ми відрізнялись від росіян в цьому моменті, не проводили геноцид, а все-таки гуманно ставилися, і тим самим ми б могли показати, що цим ми відрізняємось. Ми принципово не такі. Взагалі-то це добрі новини, але я б хотіла, щоб повернули наші області, бо це, ну, зараз найважливіше для нас. Що робити? Держати далі їх і далі захвачувати. То буде українська земля. Я вважаю, ну тільки ж, якою ціною це все буде. Якщо думка в плані, чи потрібні території, ну, звісно, ні. Але вони мають відчути те, що відчували ми. Ми всі не любимо росіян, те, що вони з нами робимо. І в деякій мірі ми вважаємо, що це справедливо, але насправді ні.
використати їх в обміні на нашій території. А яким способом, як до цього підійти, ну це вже має вирішувати більш вище командування. Молодці, що так роблять, тому що потрібно, щоб весь світ про це знав, про те, що в нас відбувається в країні, що ми можемо дати відсіч. Контролюють, так це ж добре. Треба, щоб тільки більше контролювали і освободили всі наші окуповані території. Вважаю, що треба її обміняти на Запорізьку АЕС або на наших захисників, наприклад, Азов. Треба їх отримувати стільки, скільки ми зможемо це робити. Потрібно продвигатись далі, до Москви. Такі. Ну, звісно, це мої тільки бажання, але потрібно, звісно, не косьми лягти там хлопцям. Але закріпитись, якщо можна, для того, щоб потім обміняти ці території на території України. У нас з'являється чудова можливість поповнювати обмінний фонд, так би змовити. Тим паче, там вже неподалік ще атомна станція, тож, ну що, махнемося. Як рішить ЗСУ? Це потрібно для того, щоб у нас якесь було порозуміння і у них. Що робили наші, роблять наші хлопці, і що робили їх орки. У нас тут гуманітарну допомогу туди і утримання. Все. Як отримали поранення чи зустріли опір, які та чи вороже сприймають жителі Курської області українських військових? Про це журналісти змогли розпитати двох поранених під час української операції в Курській області. Нині вони проходять лікування в одній з лікарень Сумської області. Про те, як далеко вдалося зайти на територію Рефії, військові розповіли кореспондентам Суспільного. Ми потрапили в невеличку засідку, коли зачищали один населений пункт. На жаль, нам довелось трохи відкатитись за нашою технікою, бронетехнікою, і, на жаль, потрапили в засідку. Особисто ми зайшли більше, ніж на 25 кілометрів вглиб, тобто аж за Суджу туди. Це було на стан буквально 3 дні назад. А ви зустрічали цивільних? Так. От розкажіть про ваші зустрічі з цивільними. Насправді більшість цивільних налякані, але ті, що постарше, їм якби все одно. Я не бачив, щоб вони бачили в нас якихось ворогів. Вони все одно не можуть перебирати того відчуття, що особливо Сумщина і Курщина – це сусідні, по факту, області. І люди з тієї ж Росії просто цивільні, вони навіть не підтримують війну. Вони мають знайомих тут. Люди звідси мають знайомих там. І коли, ну, ті, що були, скажімо так, повністю з промитим мозком, вони, скоріш за все, виїхали ще раніше, коли тільки-тільки прорвали. Ну, ми прорвали кордон. Тому, якби, ну, ті цивільні, що потраплялись нам, вони були досить адекватні. Зі зброєю ніхто не зустрічав із цивільних, ну, як у нас це було? Ні, зі зброєю ніхто не зустрічав. Навпаки, якось, ну, знов таки, ми не наполягали там на тому, щоб вони там якось, не знаю, там, віддавали там гроші, телефони, ні. Єдине, що ми робили, це забирали сім-картки. Ну, це чисто для нашої безпеки. Наш рівень і рівень військових наших противників – це абсолютно різні рівні. Ми на декілька голів вище. Прям видно, що у нас більш підготовлені військові, більш вмотивовані. У нас люди знають, напевно, за чим вони йдуть. Навіть військові, які здавалися в полон там, вони такі, скажімо так, таке відчуття, ніби вони трохи овочі, чесно. Відчуття трохи таке, що вони самі не знають, що вони тут роблять, на що їх послали. В одній з хат ми знайшли одного з військових. Російських, він був з радійкою, тобто він передавав якісь дані, скоріш за все, або коригував, або просто його задача була, як він сказав, типу, якщо побачиш, там, типу, як вони називають, хахлов, то передавай на радійку. Ми його скрутили, відповідно допитали і відправили до, в обмінний фонд. Так, в обмінний фонд.
Чесно кажучи, в них дуже слабко по захисним спорудам саме своїм, тому що вони не очікують того, що на них також можна нападати. Вони звикли, що вони мощ, сіла і так далі, але це ж не так. У них навіть елементарно, вони там поставили на кордоні оці свої зуби дракона і все. Ну, якби, це не захист кордону, по факту, якщо у вас там немає людей, немає рвів, немає там... Вони, звичайно, коли вони зустрічаються з нашими військами, вони намагаються окопуватись. Але це просто окопи. От, а відповідно, коли вони були на нашій території, так, так як це, ну, не перший мій бойовий вихід, так, я вже бачив так, як вони можуть це робити, а у себе вдома вони так не роблять. Їх так не змушують так робити. От, а у себе вдома вони якось так розслаблено. От, скажімо так, як це, скоріш за все, було у нас в 22-му, так, коли ми не очікували нападу саме повномасштабного. От, так зараз у них вони не очікують нападу, вони не очікують того, що ми можемо дати їм відсіч. І тому вони якось і не сильно готуються. В селі в мене, в їхньому, я не знаю на назву їхню, ну, Курська область, у мене прильоти, це і все, і мене затрьохсотило, і за мною приїхали наші. А наскільки особисто ви просунулись туди? Я особисто, ну, наше командування казало, що 30 кілометрів. Я йшов так, ми зачищали будинки, шукали російських військових. І в мене прильот просто в дворі стався. Я впав, все, кричу, 300. До мене підбігли, наклали мені турнікети. І все, я чекав евакуації. Я ж не вірив, звісно, що я звідти вийду живим. Вже і познімав ці турнікети, все, вже хотів, ну, вмерти, чесно, це просто не об'яснити. Ну, а потім, що приїхали наші, зразу слава Україні. А ви бачили якісь укріплення там їх? Їхні укріплення, я по копах їхніх ходив. Як заходили ми ж туди. Все. А в якому дуже... ж вони там стані? Кажуть, що вони там так хорошо зроблені. Дуже добре, да, там дуже великі окопи, в них під 3 метри, все так деревом обшито. Ну, вони покинули їх. Вони знали, що ми будемо заходити. Вони їх покинули, там в них графік чергування написано, що 3 числа, щоб було останньо, що ми заходили 7-го. А який взагалі настрій серед бійців, коли дізналися, що на Росію підуть? Я не знаю, по-різному. Хтось, може, боявся. Я не боявся. Ну, страх – ні, страх все одно він присутній. Присутній. Я не можу сказати, що не страшно. Страшно, але не знаю. Йдеш вперед, і коли ти проходиш це все, ти хочеш ще далі і далі йти, і, ну, як адреналін, ну, ну, чувствуєш себе на висоті, ну, капець. Ну, що ти можеш все їм, ну, я б зараз... Не знаю, якби я міг би піти, ще б пішов, я б не відказався, бо, ну, багато хто хоче, щоб їх списали, ну, так, знаєте, чув. Я не хочу, я ще б йшов би і все. От. Артилерійських обстрілів поменшало, а от кабами поливають рясно. Так кажуть жителі евакуйованих громад Сумщини про своє життя у прикордонні на територіях, наближених до Курської області. Жителі кажуть, до останнього не хотіли полишати свої будинки, але зараз життя стало просто нестерпним. Що саме бачили, як виїжджали, та що саме багатьох тримає досі в небезпечних районах – дивіться далі. Приїхали, тому що там вже невозможно жити. Обстріли, бомбіжки, дуже багато хатів порозбивало, садики, токи, які там були, ну, багато чого таке. Я вже не кажу про дома, бо домів дуже багато. Мій будинок вже обстріляли разів 5, ну, кожен раз везло, тільки стекла вилітали, і там криша, забор таке, ну, а так хата ще ціла. Чому ця ситуація погіршилася, так довго не приїжджали, чекали, не евакуювалися? Ну, от як авіаударів не було, а тільки так обстрілили. Ще якось, знаєте, можна було жити.
хоча багато повиїжджало, але ми терпіли до останнього. А коли вже каби почали кидати, тут вже не... терпіння кончилось. А зараз у Юнаківці ще там магазини працюють чи ні? Ні. Після того, як авіація почала працювати, вже всі там порозбігались. Ну, половина ж магазинів розбита. От ви сьогодні виїжджали, можете сказати, скільки там ще залишається людей? Давайте я за свою вулицю. За свою? У нас вулиця здорова, чоловіка 4 залишилося. Хоча вулиця кілометра 2. А що далі плануєте? Ну, повертатися, якщо буде куди, якщо не розіб'ють дом, значить повернемося. Якщо розіб'ють, теж повернемося. Ну, а от зараз? Ви тут плануєте в гуртожитках? Ні, зараз у нас тут дочка живе. От ми, зять наш на війні, вона сама живе із внучкою. Двохкомнатна квартира. Коротше, нам є комната із жінкою. Ситуація завжди була складною. Спочатку нас з мінометів, з градів, в общем, все таке, дрони, безпілотники, без конця і краю, по дворах, по хатах, куди очі, по городах, в общем, Юнаківці. Розбите все, побите все. Ну, що вам ще сказати? А газу, світ є? Нема ні газу, ні світу, ні води. Немає нічого. Це сталося після нашого наступу. Їхати нікуди, в принципі. Тварин ніде діть, руки зв'язані. Які плани? Тут ходили дівчатка з якогось фонду, що вони можуть пристроїти десь якось тварин. Взяли наші дані всі, щоб зв'язатися з нами. Ну, думаємо, що може получиться. Щоб тут гурток. Нам просто їх вивезти, немає можливості, як їх вивезти. І куди поки. Бо ми винаймаємо куточок невеличкий у частному секторі, але господарі не дозволяють нам з тваринами туди. Та їх там ні дадіть. Ми приїхали самотужки, нас не евакуювали. А зараз взагалі автобуси евакуаційні ходять? Немає у нас нічого евакуаційного. Буде рейсовий автобус, і він нас евакуює. Рейсовий відновив ось буквально 2-3 дня, і ходять слухи, що все там закривається, зона бойових дій, нічого там не їздитиме вже тепер. Це велика проблема. Така ситуація. Зараз не достають гранатомети, артилерія, зато коби кожен день тепер летять. Багато пошкоджень у селі? Ну, Миропіллі більше, в нас трошки менше. Ну, є хати, що й повністю немає. Зруйновані? Зруйновані, взагалі нічого нема. А скільки людей залишається? Чи більшість виїхали? Як взагалі? Вже вулиця почти пусто. У вас як там? Скільки? Багато вулиць? Та не одна вулиця. Ну, і багато їздить на ніч у Суми, а назад утром вертаються. А чому так роблять? Можете розповісти? Хазяйство. Не бросають. Ночують Сумах, поснімали квартири, а днем вертаються назад, пораються. І на ніч опять їдуть. Але ж і в день обстрілюють. Да. Ну не так, як ночі. Ночі дужче. Ну, зараз трошки легше стало. Трошки наші дігнали. Ну, а там хто знає. Саме головне, щоб назад не вернулись. То як вернеться, буде все. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко закликав закінчити війну в Україні, назвавши незаконне вторгнення Ерефії бійкою. За цим криється не один шар причин. Перша, він хоча і специфічний, все ж таки союзник Путіна. Іноді в інформпросторі навіть можна зустріти думки, що Лукашенко – стратегічне іпсо Путіна. Мовляв, він тільки зовні виглядає керівник незалежної держави, якийсь щось говорить. Але часто він говорить щось саме в руслі тих наративів, які вигідні Росії. Тобто не можна виключати, що Лукашенко час від часу озвучує тези,
який інформаційний простір хотів би винести Кремль, але з ряду причин напряму зробити це не може. Наразі ми дійсно бачимо, що Росія абсолютно не перемагає. Операція в Курській області показала слабкість безпосередньо режиму Путіна. Тож не виключено, що Лукашенко дійсно закидає якісь такі тези про мир, тому що Путіну дуже вигідно було б зараз перемир'я. І бажано з тим, щоб його війська залишились на займаних позиціях в Україні, а українці вивели свої підрозділи з Курської області. Григорович не збирається воювати з Україною, і він всіляко своїми бравадними заявами на цьому акцентує увагу. Як завжди, поміж крапельками, бігаючи, як жартували з приводу Кравчука, і він сам розповідав цей анекдот про себе, вже покійний нині президент України, але Григоровичу це вдається. І зараз він передає Росії техніку для того, щоб відмазатись від того, щоб давати свої території і свої війська. Очевидно, що Росія таки надавила, і Китай дав добро на цей крок. Але при цьому він підігнав свої війська до кордону, підігнав навіть полонези, які він не дає Росії, і Китай, який не дозволяє давати Росії. Це спільна розробка білорусько-китайська. Тоді, коли Путін відмовився давати іскандери Лукашенку, він запустив цей проект з китайцями. І полонези Росії він не дає. І техніку додатково підігнав, щоб сказати, що ну нам самим треба. І от ми пороставляли, ми тримаємо кордон з Україною, щоб не прорвалися. Ну, а от тут от, ну, трошечки дам, ну, можемо оце от дати, от з бойового вже чергування знято, бо на складах у нас вже нічого нема. І, відповідно, надати, бодай так відкупитися наразі. Прикро. Звісно, прикро. Росіяни отримують техніку. Там БТР і тощо. Ясно, що це для нас скрутно. Але це найкраще з найгіршого, що зараз може бути в цій ситуації. Куди гірше було б, якщо б дійсно з білоруського напрямку була б постійно надвисаюча загроза наступу. Зараз ми розуміємо, що її немає, тим паче, чим більше цієї техніки буде передано росіянам, то на території Білорусі не залишиться нічого для того, щоб лякати нас таким наступом. Я думаю, що Лукашенко може зараз навіть по техніці, яку надає Росії, чітко все надати так, щоб наступального потенціалу в Білорусі особливо не залишилося наразі. Щоб в нього оборонно то, що залишилося для себе, для своєї безпеки. До речі, він там цілий ряд ініціатив зараз проводить по криміналізації погроз в бік президента Білорусі, зокрема вже не діючого. Він заявив перед зібранням людей і це розповсюдив в через інформаційне агентство національне, через телеграм-канали там Пулперова тощо, що він не буде вічним президентом, і що він зміниться, і що треба звикати до того, що він зміниться. Цими ініціативами, цими заявами фактично Лукашенко надсилає меседж про те, що він готовий відходити від влади, якщо йому будуть гарантії. Пам'ятаєте, більше року тому я сказав, що Лукашенко стоїть на розтяжці. Іти по траєкторії Муссоліні або йти по траєкторії Франк. І там був фашизм, і ті були союзниками нацистської Німеччини, але різна траєкторія, різний ступінь включеності і готовності допомагати нацистській Німеччині. І Франко, зрештою, потім передав владу, отримав певні гарантії і пішов. А Муссоліні, ми пам'ятаємо, чим завершив. На поталу італійському натовпу його доля була віддана і закінчилася абсолютно безславно. І Лукашенко балансує між цим і намагається зараз, і весь цей час намагається, йому вдається балансувати і трішки провалюючись в Муссоліні, знову цими мильними кроками рухатись в траєкторію Франко. І ці заяви його, це зараз меседж всім тим, хто на Заході і по світу, і Китаю розуміє, про що він говорить, а люди, які знають контекст, чудово розуміють і уловлюють ці його меседжі. Він говорить, що у випадку персональних гарантій мені, я готовий буду передати владу і буду до останнього пручатися тому, щоб стати агресором. Я от Путіну, де не можу інакше, допомагаю, але мінімізуючи всіляко це і не допомагаю йому в головному, в здійсненні самої агресії. І спробую зробити все, щоб цього не відбулося.
Рашистський терорист Ігор Стрілков-Гіркін назвав наступ України в Курській області відволікаючим маневром. Фрагмент листа, який окупант написав у в'язниці, опублікувала в Телеграм його дружина Мирослава Регінська. На думку Стрілкова, українська армія планує завдати більше удару в напрямку окупованого Криму. Щодо ситуації на фронті, уважно стежу. Вважаю удар українців у Курській області відволікаючим. Слід очікувати другого, головного, якому вони основні задіють свої сили, резервів і авіацію F-16. Неймовірніше у кримському напрямку написав терорист. Чи Зеленський переграв Путіна і перед яким вибором опинився диктатор? Курська область в обмін на Херсонську. Неважливо, які карти тобі було роздано. Головне, як ти їми скористався, як зіграв. ЗСУ продовжують наступати на Курщині. Росіяни теж терміново будують укріплення навколо Курської АЕС та самого міста Курськ. ЗСУ тим часом зводять фортифікації на вже підконтрольних територіях Курщини. Вже відомо, що сам наступ ЗСУ супроводжувався інженерними військами. Це може говорити про тривалі плани операції на території РФ. Що стане вагомим аргументом в майбутніх переговорах. Тепер Україна може говорити з ворогом з позиції сили. Однією з версій розвитку подій називають торг з АЗС та окуповані частини Херсонської і Запорізької областей, припускає військовий експерт Іван Ступак. Якщо Україні вдасться втримати ці території, то це дійсно буде класний момент для торгів. Ми вам Курськ, наприклад, а ви нам всю Херсонську область і Запорізьку АЕС, і Запорізьку область. Я не виключаю, що такі торги, можливо, вперше в сучасній історії людства дійсно можуть відбутися. На зараз, за неофіційними даними, українці вже контролюють понад 500 квадратних кілометрів ворожої території. Це неочікувано багато для росіян. Бажаю здоров'я! Батальйон 252 знаходиться в населеному пункту Порос, Білгородська область. Слава Україні! Слава 252-му батальйону! Героям слава! Село за селом, населений пункт за населеним пунктом. Вже тиждень ЗСУ тримає темп. З міста Суджа новини в нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. Дорогі українці, заїхав вам в п'ятерочку. В п'ятерочку заїхав. Скажу вам, вибор не очень. Вибор не очень, а тебе лучше. Слава Україні! Поки Кремль панікує і закликає населення евакуйовуватись, дехто з них зустрічає наших бійців рідною ненькою. Але ви українською говорите? Так, я хоч і не українка, але по-українськи. Так що, слава Україні! Світові мас-медіа назвали цей крок Зеленського дуже ризикованим рішенням. Але визнали, Україна цим наступом навіть не спантеличила Путіна, а пошила диктатора в дурні. Принаймні за тиждень наступу все, на що спромоглось керівництво РФ, так це оголосити контртерористичну операцію в прикордонних з Україною областях. В такий спосіб Путін вирішив перекласти відповідальність на ФСБ, припускають експерти. Режим КТО, якщо це кажемо про одну область, він вводиться наказом начальника управління ФСБ по відповідній області. Якщо це декілька областей, то це наказ директора Федеральної служби безпеки Російської Федерації Олександра Бортникова. І що це дає? Вводиться режим КТО, створюється штаб, і всі правоохоронні, силові, військові органи, які знаходяться в цих регіонах, підпорядковуються цьому штабу. Штаб очолюється ФСБшником. Тобто, як на мене, це остання спроба Кремля передоручити таку складну історію, таке вторгнення, таку операцію для її ліквідації наслідків ФСБшникам. Деталі самого наступу Україна не розголошує. І саме режим повної тиші зараз відіграє ключову роль. Що буде далі, знають лише одиниці, а інформація змінюється щогодини. І достеменно невідомо, чи підуть ЗСУ визволяти Брянщину та Білгородщину або триматимуть курс на Курськ. Це може бути обман, ще раз, це може бути анонс, беззаперечно. Це може бути обман, введення в оман росіян, бо вони теж
читають українські пабліки, намагаються з'ясувати, де ми знаходимося, геолокацію зробити, проаналізувати, спрогнозувати. Можливо, таким чином створюється, знаєте, ефект масовості, що ми всюди, що у нас сил стільки багато. Це може бути той же самий банальний блєф. За різними оцінками, в наступі на Курщину беруть участь 3-4 бригади ЗСУ. Загальна кількість військовослужбовців може становити від 6 до 10 тисяч. На Росії була помічена і західна бронетехніка, а пропагандистські канали повідомляють про застосування проти армії РФ «Хаймарсів». Загалом за перші дві доби Україна захопила території більше, ніж протягом усього 2023 року. І це змусило Путіна таки забрати частину своєї армії з території України і перенаправити її на порятунок Курщини. Вже зафіксовано переміщення росіян з тимчасово окупованих територій, з тих фронтів, на територію РФ, ну, швидше за все, це буде Курська область. Повідомляється про десантуру декілька десантних батальйонів з Херсону, з Покровська забирають, з Торецька. Дмитро Рогозін, от колишній очільник Роскосмосу, який сидить в Запорізькій області, він вже писав, ми тут на баулах сидімо, ми готові їхати, наступати, бити і так далі. Зафіксовано переміщення 2000 росіян з Харківської області в напрямку Курська, танкові роти, БПЛА, сапери і так далі, і так далі. Тобто таке переміщення є. І, до речі, наші військові кажуть, що на моменті переміщення ми, українці, ми примудряємося їх ще знищувати, ну, їхні колони. Тобто, ну, просто так росіянам це не дається. Це вперше в історії Російської Федерації, коли країна, в історії людства, коли країна, у якої немає ядерної зброї взагалі, нападає на власника найбільшого арсеналу у всесвіті, ну, той, що ми знаємо, і не боїться нічого. Це дійсно, я думаю, дуже сильно бентежить росіян і сильно просто вибиває підґрунтя з-під ніг. А ще наступ сплутав плани не лише Путіну, а й Китаю, мирний план якого передбачає замороження конфлікту станом на зараз. Отже, Росія за цим планом має визнати те, що Курська область і, можливо, частина інших територій тепер контролюються Україною. Росія, село Толстий Луг. Наразі невідомо, скільки українських вояків беруть участь в Курській операції, також цілі та строки рейду. Українська правда вирішила поговорити про події в Курській області з народним депутатом від фракції «Голос» полковником СБУ Романом Костенко. Костенко має 22 роки військового стажу, служив у центрі спецоперації СБУ «Альфа», керував підрозділами спецназу та брав участь у різних спецопераціях, захищав Донецький аеропорт. В інтерв'ю УП полковник розповідає про важливість асиметричних дій, раптовість операції, яка стала вагомим фактором успіху Збройних сил України, а також про найближчі плани росіян. Ніхто не знає, скільки в нас є часу. От робити якісь на цій війні предсказання я б не став. Вже багато людей робило, багато військових експертів, багато посадових осіб. І що ми бачимо? Війна як йшла, так вона і йде. І майже нічого з цього не, скажімо, не збулось. Да? Тому що хтось думає, хтось на щось розраховує, але війна вносить свої корективи, життя вносить свої корективи. Тут залежить від багатьох факторів. Починаючи від мобілізації, закінчуючи питаннями, як на тому чи іншому відстоїть якийсь батальйон, вже мобілізований, вже навчений, чи він піде, чи він втіче, чи він буде до кінця битись, як буде справа, дадуть нам снаряди. Ми багато могли прогнозувати, але от коли мені лягає на стіл матеріально-технічна допомога, там відкриваєш до січня місяця, а там 9 снарядів, або там 5 снарядів на Петріот. І ти дивишся і думаєш, що з ними робити. Або там я не знаю, там 6 на 6, там 6 на Хаймарс цих упаковок по 6 штук. І що з ними робити? Ти розумієш, коли ти дзвониш командуючу, кажеш, тут град стоїть, треба Хаймарсом. Він каже мені, Роман Васильович, у мене одна ракета осталась, і я жду, що, можливо, буде щось серйозніше. Це було на Херсонському напрямку. І ти розумієш, коли людина керує угрупованням там десятки тисяч людей, а в нього одна ракета «Хаймарс», а інша артилерія, ну, про яку війну тут можна говорити, про які прогнози. Коли зараз, уже з того моменту, коли була проголосована допомога, да, ти відкриваєш і дивишся, що, ну, порівняно з тим, що було, дійсно набагато більше йде. Але ще раз, ми воюємо з великою країною, перебуваючи самі
в умовах обмеженого ресурсу. Навіть те, що нам дають, ну я так по своїм оцінкам, по оцінкам з тими людьми, з ким я спілкуюсь, це 50% від потреби того, що нам потрібно для того, щоб стримувати Російську Федерацію. Я вже не кажу, які ресурси потрібні для того, щоб конкретно стримати, нанести їй удар і потім почати наступати. Тому тут ще раз, всі коли говорять, що ми відходимо, що в нас там, скажімо, це не перемоги, та повірте, ті втрати, які ми наносимо Російській Федерації, це досягнення. Ви розумієте, що нам дають ресурси кожного місяця, там кожного тижня нам приходять якийсь ресурс. Ну от, якщо нам перестануть давати ці ресурси, ми зараз, ну, на великий відсоток залежимо в більшості від наших партнерів, від боєприпасів, тому що є озброєння, їх і все. Ми там певну кількість свою виробляємо, але цього не досить достатньо. Там є, зараз не буду розповідати ні про порога, ні про вибухівку, ні про підривачі. Ми залежимо від наших партнерів. І все залежить від того, скільки вони нам будуть давати. Як вони будуть нам давати достатньої кількості, хоча б ці 50%, ми будемо збивати їх наступальний потенціал поступово. Наскільки цього вистачить, важко сказати, буде залежати від того, якої інтенсивності бойові дії будуть іти. Стосовно того, листопад чи не листопад, ну всі просто кажуть листопад, тому що всі ждуть виборів у США. І ніхто не знає, як це повернеться для нас. Можливо, все-таки продовжиться. Можливо, там дійсно будуть намагатися нас стримати і посадити за стіл перемовин. Ніхто цього зараз не знає. Цього не знає Путін, цього не знає Зеленський, цього не знає там навіть ті кандидати, які зараз збираються балотуватись в Сполучених Штатах. Вони не знають. Перше, вони не знають, виграють вони чи не виграють, а по-друге, вони не знають, як зможе реалізуватись їх рішення, як на це відреагує Китай, як на це відреагує Путін сам. Тому, можливо, в них є якісь прогнози, але із тих всіх завдань, які вони собі ставили на початку вторгнення, у них залишилось в даний момент на реалізацію, це Донецька, Луганська область, в кордонах для того, щоб можна було щось продати і в себе всередині, і всім показати, що це було наше основне завдання. І також, ну, цей сухопутний коридор вони хочуть зберегти в Крим, тому що для них це важливо. І моя точка зору, що наступна історія – це Південь України. Вони однозначно будуть намагатися, я не знаю, чи це буде зараз, чи це буде там після листопада, коли нас там будуть до чогось змушувати, або ще пізніше, вони однозначно будуть Миколаївська, Одеська область, для них це стратегічний напрямок, це Чорне море, вони розуміють, що і життєздатність нашої країни від цього залежить. І залежність нас від них також залежить від того, у кого південь. Ну і взагалі вони вважають історичними ці землі. Тому вихід в Європу, то там багато нюансів, за які вони хочуть триматися. Тому вони в своїх і пропагандистських роліках Одесу часто із Миколаєвом згадують. Тому я вважаю, що для них це також стратегічне питання. Це от вихід до Придністров'я через Десенко. Це в перспективі якого часового проміжку? Рік? А, дивіться, тут цього не скажеш. Це може бути як і через рік, так і через 10 років. Ми ж не знаємо, як зараз закінчиться війна. Вона закінчиться через певний проміжок, коли ми будемо наносити їм втрати, їм буде дуже боляче, і вони скажуть, ай, давайте миритися, бо ми не можемо далі вести бойові дії, бо нас задавили санкції, в нас багато загинуло, ми втратили свій весь військовий потенціал. Це одна історія. Коли прийшов хтось третій, ми при своїх інтересах зі зброєю, вони зі своїх інтересів при зброї ще можуть вести бойові дії, і прийшов хтось третій, каже, давай ми вас помиримо, як правило, такий мир, він досить довго не триває. Це просто хтось набирає собі сили і потім добиває свої стратегічні цілі. Да, може бути там третій варіант, який, звичайно, для нас найгірший, це все-таки вони без миру, вони там продавлюють нас і все-таки змушують нас іти на якісь поступки, цього навіть уявляти не хочу. Тому наше завдання, коли ми зараз говоримо, там і багато, там, ми бачимо в інфополі, починається ситуація говорити про перемир'я або про якісь там питання залагодження конфлікту, як вони називають, або перемовини. Ми маємо зрозуміти одне, що Росія зараз в тому положенні, коли вона не піде на перемовини на наших умовах або на чиїсь умовах. Вона зараз має тактичну ініціативу,
вона зараз має більший ресурс, вона зараз бачить, що там вибори, вона зараз намагається там маніпулювати деякими політичними елітами, і вона буде робити все для того, щоб в цих перемовинах ми програли. Або просто взяти для себе час, для того, щоб швидко відновитись і досягнути своїх стратегічних цілей. Якщо з Росією і розмовляти, то тільки тоді, коли буде ініціатива за нами, вони понесуть великі втрати, вони будуть задавлені санкціями. І я думаю, що наше політичне керівництво має це розуміти. Зараз ті ситуації, які є, розмовляти з Росією – це йти на поступки і переносити війну на трошки далі, але вже з іншими наслідками. В Росії ще є ресурси в самій Росії, і є ресурси в її сателітів, в її союзників. Російські сили зберігають відносно високий темп наступу в Донецькій області, демонструючи, що російське військове командування продовжує вважати пріоритетом просування на сході України, навіть коли Збройні сили України тиснуть на російські сили в Курській області РФІ. Про це пише у своєму звіті Американський інститут вивчення війни цього тижня. Якою ж була обстановка цього тижня по всій лінії російсько-української війни в огляді військового аналітика Олександра Мусієнка? Знаєте, недаремно я починав раніше свої огляди із Білгородської і Курської областей, тому що ті події, які відбуваються зараз там, вони просто демонструють, що війна таки може переходити на територію Росії, і що агресія витискається, агресор витискається за рубежі, звідки він цю агресію починав, як сказав президент України Володимир Зеленський. А отже, наші сили працюють над тим, щоб ворога притискати і щоб не давати ворогові проводити наступальні дії по всій лінії фронту. Отже, події, які відбуваються на Курщині, явно демонструють, що Росія не готова до такого сценарію, що їм не вистачає сил, що ворог не такий сильний, як він намагається продемонструвати це на Заході. І, звичайно, поки немає офіційних коментарів, не будемо говорити, хто ж там діє і як дочекаємося. Але я би звернув увагу на тенденції і тренди. Це звернення президента України Володимира Зеленського, який чітко демонструє, що агресору буде не переливки, з якого б він напрямку не прийшов. І світлини в соцмережі головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського. Спочатку це світлина на минулому тижні, що працюємо у вихідному районі. Вихідний район – це рубіж, який передує наступу. Він може розташовуватися в різних місцях – на сході, півночі, на півдні. Фронт великий і є де працювати нашим силам оборони. Але це говорить про саму тенденцію. І ще наприкінці минулого тижня з'явилася світлина головнокомандувача Збройних сил України, де він стоїть біля мапи і з підписом «Продовжуємо операцію». Так інтригуюче. Але я думаю, що ворог реально бачить і відчуває на собі наслідки дій українських сил оборони, які будуть продовжуватися і будуть наносити ворогові як втрати, так і втрати матеріальні, так і моральні, так і втрату репутації російського військового керівництва. На Харківщині ситуація дещо змінилася. Українські сили відтісняють ворога від Вовчанська. Є ряд тактичних успіхів. І я думаю, що є перспективи розвитку цієї операції. Побачимо. Наші сили працюють над цими контратаками, їх плануванням і реалізацією. Куп'янський напрямок. Ворог намагався атакувати, але всі спроби безуспішні. Наші сили блокують ці удари. Напрямок Лиманський. Ворог тисне, мав незначні тактичні успіхи, але це просування наразі блоковано. Тисне так само ворог і в напрямку Сіверського напрямку, намагається фактично просуватися, зрізати лінію фронту, витискати позиції українських сил. Наші оборонці тримають удар. Так само тримають удар українські війська і в районі Часового Яру. Там не припиняється тиск, він є постійним. Ворог намагається розвинути успіх далі на правому березі річки Сіверський Дінець, але не може цього зробити. Наші війська блокують ці спроби, хоча незначні просування фіксуються. Фіксується просування ворога в районі Турецька і Нью-Йорка. Там є незначні успіхи у ворога. Застосовують російські війська активно авіацію із КАБами, хоча
кабів стало летіти дещо менше після того, як українські сили оборони успішно уразили два аеродроми і склади із кабами в Морозовську і так само в Липецьку. В Липецьку, за деякими оцінками, могло бути від 700 до 1000 авіабомб, тому уявіть собі, скільки ворог втратив, реально, скільки вони понесли втрати. І я думаю, що ця робота з ударів по аеродромах ворожих буде продовжуватися, тим більше, що президент України Володимир Зеленський після завершення ставки Верховного Головнокомандувача, однієї зі ставок, чітко заявив про те, що видатки на ракетну програму будуть тільки зростати. Тому очевидно, що ракет буде ставати більше, які полетять по ворогові на його території. А комбіновані удари ракетно-дронові точно будуть мати кращий ефект і будуть давати змогу ще більш ефективніше вражати ворога. Повертаючись до ситуації на фронті, наші сили продовжують стримувати ворога в районі Нью-Йорка, Турецька. Працюють складно, але тримають удар. Покровський напрямок, попри всі зусилля і те, що ворог мав певні незначні тактичні успіхи, наші сили вміло стримують війська противника, намагаються не дати розвинути темп операцій, наносять максимальні втрати. В одному з нещодавних своїх звернень Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, президент України, особливо виділив 47-му і 110-ту бригаду, подякував їм якраз за роботу на цьому напрямку. Тримають удар, як і інші підрозділи, для того, щоб стримувати цей шалений тиск ворога, який може тривати щонайменше ще в такому режимі до кінця серпня, початку вересня. А далі, якщо подивитися оцінки української розвідки і начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова, цей наступ дещо може піти на спад. І це дійсно так. Ворог не може наступати постійно, не може жодна армія наступати, не зупиняючись. Завдання Сил оборони України – дати і, скажімо, пришвидшити той момент, коли вони зупиняться. Якщо ми подивимося далі, це Времіївський напрямок, ворог тисне, намагається просуватися, успіхів на сьогоднішній день немає. Оріхівський напрямок теж саме, намагався ворог розширити межі операції, розширити сіру зону, захопити певні території, наші сили блокують удар. Ворог почав і активізувався з нанесенням ударів по правобережжю Херсону і Херсонщини, збільшили частоту обстрілів, ударів там. Зрозуміло, що вони намагаються завадити, зокрема, і успішним операціям українських спецпризначенців, головного управління розвідки, які відбувалися нещодавно і на Тендрівській косі, де нашим розвідникам вдалося уразити засоби радіоелектронної боротьби ворога, що перешкоджали запуску надводних дронів, знищити техніку і живу силу противника. Так само Кінбурська коса, яку ворог використовував для розміщення систем радіоелектронної боротьби, а також радіоелектронної розвідки і спостереження, так само з інформацією, намагався знімати інформацію, проводити розвідку, а так само перешкоджати українським надводним дронам. Все це є, наші сили продовжують роботу, і я думаю, що варто очікувати в тому числі і хороших новин з Чорного моря, де буде тривати робота з активного запуску і задіяння, зокрема, надводних дронів. Ситуація, звичайно, загострюється і в тому, що ворог застосовує північно-корейські ракети КН-23 для атак, зокрема, Києва, Київщини, і не тільки, застосовує шахеди. Працюють наші сили протиповітряної оборони. Як зазначив командувач повітряних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук, північно-корейські ракети, вони небезпечні в тому, що вони не досягають цілі, але тим самим не зменшують шкоду для цивільного населення. Це означає, що Росія використовує зброю як терористи. Тобто їх абсолютно не цікавить, куди влучать ці ракети. Їх цікавлять жертви, їх цікавлять просто загибель людей, руйнування наших цивільних будинків, інфраструктури тощо. Ось як Росія використовує цю небезпечну зброю. Але працюють над тим, щоб посилити ППО. Наша влада, президент України наголошував на цьому, що зараз ідуть активні консультації з партнерами, щоб посилити наш повітряний щит, тому що це важливо. Тим часом Сполучені Штати Америки виділили черговий пакет допомоги Україні, куди ввійшли
системи, ракети до систем «Хаймерс», снаряди 155 мм, ракети до ПЗРК «Стінгер» і інша допомога, за що ми вдячні нашим партнерам за цю підтримку, яку вони надають станом на сьогодні. Тому що українські сили оборони, Збройні сили України, всі підрозділи зараз вкотре демонструють, як вони здатні працювати, перехоплювати ініціативу і нищити ворога. І нищити ворога таким чином, щоб показувати всьому світу, що міфи про російську армію, вони є перебільшені. Рашисти перетворили Вугледар на Донеччині на згарище. Лінії фронту звідси всього за 2 кілометри, тож по місту постійно прилітає. Неподалік від Вирв мешканці садять городи. Ті, хто не виїхав, живуть у підвалах, а загиблих ховають просто у дворах. Розвідники 148-ї бригади допомагають враховувати місцезнаходження ворога та коригують артилерію. Як бійці тримають Вугледар, такий вигляд зараз має місто, дивіться далі. Це виглядає як якесь місто після апокаліпсису, але насправді це шахтарське місто Вугледар після того, як Росія вирішила втрутитися в Україну і щось тут звільняти. Що це було? Це, мені здається, був якийсь завод, що його стерло за це землі. Зліва від нас знаходиться гаражник піратів, там немає жодного цілого гаража, як... Ну, в принципі, і будівлі загалом немає. Отам просто навпроти пряме попадання від кабу. А тут буквально через дорогу цивільні кажуть, що їх тут залишилося десь людей 100. Вирощують картопельку, кабачки, вон вже можна збирати урожай, цибульку. Коротше, ну тут, типу, пустка, але життя ще триває навіть в таких умовах. Це такі реалії наші 2024 року, завдяки нашим сусідам. Як часто тут тривають обстріли? Ну, інтенсивно обстрілюють місто. Не вагаються з приводу цього. А що прилітає? Каби, фаби, 120-ті, 155-ті, все прилітає. Міномет, FPV залітає. Зазвичай, коли ми працюємо, то в таких місцях дуже лякають звуки прильотів, свисти, FPV. Там шум дронів, ми вслухалися сьогодні також тут, насправді в Вугледарі, страшна навіть тиша. Це ви бачите, як цивільні мешканці Вугледара ховають своїх співмешканців прямо у себе у дворі, у себе в городах, так сказати, в маленьких. Ну, одним словом, люди виживають як можуть. Люди, які загинули під час обстрілу, ви подивіться на ці будинки, скільки тут тіл було знайдено, скільки погоріло людей. Ось все, бачите, ви такі. Я правильно розумію, що в цих будинках досі можуть знаходитись люди? Ну, можуть, так. Тобто... Можуть, під завалами, звісно, можуть знаходитись. Оце зліва Вугледарська школа була. Так, на Донеччині сходить українське сонце. Це такі наслідки залишає після себе авіаційна бомба. Їдемо далі. А так виглядає подвір'я. Це теж приходи? Приходи там. Це вже десь ближче? Ні, там саме, десь багато. Це
Цей будинок, схоже, горів десь нещодавно, тому що запах, по-перше, дуже стійкий смаленого, по-друге, ну, це навіть в повітрі відчувається, і, здається, в мене вже навіть руки в цьому пилу, в цій сажі. Це десь близько? Ну, там близько, мені здається, відбувають пірські штурми все ж таки, бо піддери лізуть інтенсивно до нас. Ось ви бачите Тарас Григорович Шевченко, як казав видатний письменник, борітеся, поборете. Вам Бог допомагає. Характерно, що Тарас Григорович майже цілісінький. Майже цілісінький, ви подивіться, скільки біля нього було приходів, один, другий, третій. А це що, не розрив якийсь? Так. Да. Не розірвана бомба. Це пан? Може бути, вже й кожен. Ну, ні, це розвідувати. Це по-іншому людей. Наш? Наш. А як розумієте, що наш? Не завіс над нами, значить наш. Ми розглядаємо перші частні будинки. Там також вже знаходиться окупант. В простонароді під якого ми винищуємо, намагаємось кожен день. За допомогою нашої роботи ми вимірюємо, вичисляємо дирекційний кут, бачимо, звідки виходить постріл противника, даємо координати, тобто вичисляємо противника. Точніше сказати, без нас артилерія сліпа. Вона стріляти то може, але влучно стріляти вона без нашої допомоги не може. Без нашої та допомоги пілотів. Зрозуміло, що цими спалахами вони себе видають. А це ж не тільки арта, я правильно розумію, що ви РСЗВ? Не тільки РСЗВ їхні, і ЗРК, навіть стрілецька зброя, мається зенітки, це все. Стрілецька зброя, і можна за спалахом таким чином помогти? Ну, а вони ж там, наші якісь безпілотники там літають, і вони їх вночі стараються збити. От. А камера, ну, вона реагує на будь-який спалах, на будь-яке світло. Що, є якісь засічки? Та тільки все почали працювати. Поки що, да, тільки одна почали засічка працювати. Що це таке? Це артилерія їхня. А як ви розумієте, по плямі? Ні, не по плямі, це за характером самого спалаху, то що він різкий, він як спалах фотоапарата. От таким принципом, простим. От, тому що вже як приход, він, я ж кажу, він більш такий масштабний і більш повільний, і має залишок за собою. От. Має точка залишається така світлова, невеличка. То ми вже так розуміємо, що це цей до них приходить. Вони збирають дані з остальних СП, хто так же само його зафіксував, цей спалах, вичисляють координати і де знаходиться ворожа техніка. Потім випускаються наші дрони, дорозвідують обстановку, і якщо вони виявляють там техніку, починає працювати наша артилерія. Доходить до вас інформація про те, що от коли ви виявили, а потім після вас знищили, наприклад, якусь установку? Так, дійсно. Так, дійсно. Доходить інформація. Воно так і повинно бути, воно набагато і мотивує. Мотивує, так, тут, що ми щось робимо, що ми тут, якісь у нас є досягнення. Вони просто без так того, да. От, то що. А що такого найжирнішого, скажімо так, виявляли? Гради. Їхні гради були знищені, були попадання, і це ще навіть на самому початку, коли ми ще були так за само, на бусолі. І гармати гармати виявляли, от, і були такі крупні мішені. От, та в основному їхні Д-30, там, їхні гармати. От.
місті ще залишились цивілі, і наші військові іноді допомагають, приносять воду. Ми зараз йдемо також до них. Добрий день, можна до вас? Репортаж до хліба. Можна зайти? А що? Ну зайдіть. Заходьте. Чесно говоря, я не хожу в город. Ми тут сидимо, ми в город не ходимо. От. Ну обстрілюють, ви самі бачили. Ну ви все самі бачили. Ну а як нам живеться? Ну як живеться? Ну вас тяжеловато, звісно. Ну а як таке время? Водичку, волонтери, спасибо. Ні світа, ні такого, нічого нету. Дровишки от вокруг. Ну. Не, не дерев'я ми принципіально не рубаємо, тому що вони дуже потім довго ростуть. Я ж думаю, будемо відстраювати. А де ви живете? В підвалах? Ну так. Да. А куди ж ще нам? В підвалах живемо. І тут городишко, ж він же ж був такий. Чистий, ну, красивий. Це ви з самого початку тут, так? Так. Да. А з якого плюс-мінус часу? Ну... середини року почалося оце вот масивні это? Обстріли. З 24 февраля. 22 года, 24 февраля. Да. Прилетіла на больницу і сразу вбила. Больниця це та розвал. От то да. Вбила двох чоловік. Ми йшли і бачили могилу людини. Да. Да, тут а тут ми возле дому. У нас возле этого дома, возле этого. І одна кота собака. Вот тут, вот тут. І от дві неділі назад, да? Та, може навіть менше, дней 10 тоже парня в этом в комнаті з этими осколками. Тоже, ну как, 54 года. Хтось ще в комнаті, хтось ще всередині будинку. В квартирі був, да, на другому этажі, во двор прилетіла і осколком прямо в серце. Он был с лежачим отцом. Представляешь, в этом даже, в подвале трусит. Я не знаю, что там за бомбы кидают. Полтонны бомбы. Ну, я же говорю. Авиационно. Что? Война, как давайте скажем, и те, и те бьют. Сюда, ну, эти больше бьют. Сюда наши не били, потому что тут не стояла российская армия. А вы... А сюда же не заходили россияне. Нет, вообще нет. Ну. То, что бы мы сюда были. Що, ваші родичі хочуть, щоб ви приїжджали? Щоб ми виїжджали? Плюс, плюс. Давайте вон під накриття зайдемо. Над нами пташка? Да. А що ви? Треба перечекати, бо ворожі очі над нами висять. Сховалися в укриття, тому що зала літає і може вичислити і навести на нас щось. У нас тут теж парень сидів, прямо в эту, на кухні сидів, і снаряд на кухні влетів. Розлетілося пол голови на шляху, а то не могли знайти. Война есть война. Куда тут ехать? Куда уже ехать? Я, лично я с женой никуда не поеду. У меня тут вон, родители, тут все похоронены. Я тут всю жизнь прожил. Будем отстраивать, молодежи ж не будет, мало. Придется таким клыганам, как я вот этот. Тут все под снос заново. Ну, комиссии будут решать, что делать. Это же. А кому-то ж надо будет что-то, шахты он помогает, что я тут 27 лет на шахте. Ничего, ребятки, переживем. Так, ребята, что вам посоветую? Берегите себя. И все. Хай, вам Бог, хай вам Бог помогает. Не спешите. Да, да, давайте, да, удачи вам. Папа. Спасибо. А вот там знал. Уже в посадках ворог, чи ні? Да, вон там прямо уже ворог. Ну дивіться, скільки людей, стільки думок, правильно ж? Ну але ж ви воюєте в тому числі і за те, що... Мені, а що мені йому пред'явить зараз? Він каже, що він собі думає, що він, на що він сподівається. Мені байдуже. Перемога буде за нами. Що тут уже крити, я навіть не знаю. Але менше, рідше вже його криють. А не пік коли був? Пік був десь у березні місяці. Тут ще була дев'ятиповерхівка посередині. Угу. Ну, вона до половини її склало. Тут з авіації або що її тут обробили. От. В основному кабами. В основному кабами, так. Да, бо... А так можуть налетіти ворожі в ПІВІ,
буває, що наша будівля трошки страждає від цих FPV-шок. Може... Як ви думаєте, чому вони так агресивно знищують місто? Ну, тут же треба копати глибше, треба історію вчити. Вони не завжди такі були. Тому... І вони себе оправдовують тим, що ми такі, які ми є. Все. І не треба до нас ніяких претензій. Тому про те, як було знищено столицю козацтва, козацької нашої гетьманщини Батурин, він таким самим був чином знищений, з усією жорстокістю, і жінки, і діти. Відстань до лінії фронту 2 кілометри. Тобто в деяких місцях тут річка перед нами. Да, тут річка. І вони помічаються на той стороні річки. Але в деяких місцях вони є, що вже на цій стороні. А ви просто казали в день, що видно, як вони штурмують, типу видно якісь бойові дії. Ну, нам в день видно, як їх штурмують в основному. Як прилітає до них. А взагалі вони активно на цьому напрямку намагаються наступати або просто завдавати якихось ударів? Ну, як коли. Як коли. Що вони мають якесь підкріплення, то можуть бути активні. А буває, що там вже після, вже там в більш пізній час ночі, то нормально так. Що не встигаєш записувати. Чому важливо навіть в такому стані речей боротися за це місто і не пропускати сюди ворога? Ми ж не можемо звідси піти. От. Заради однієї людини, яка хоч нас в чомусь підтримує, яка нас, то за це місто варто стояти. От. Тому що ми ж любимо волю. От треба, щоб вона була всюди. А як ти можеш без волі жити? От тому ми за неї тут і стоїмо. Жителів Покровська, теж на Донеччині, і громади закликають евакуюватися через наближення окупаційних військ. На цьому наголосив керівник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. За його словами, росіяни майже впритул підійшли до громади, міста і перебувають за понад 10 кілометрів від околиць. Він наголосив, що ситуація тільки погіршується, краще не стане, і додав, що влада і критична інфраструктура залишаються в місті. Дронів на Покровському напрямку так багато, що українські військові відмовляються від звичної логістики. І тепер на позиції заїжджають на мопедах, а не на автомобілях. Окупувавши Желанне, росіяни наступають на сусіднє село Новожеланне. На запитання, чи вдасться тут стримати ворога, українські військові відповідають заперечно. Це якраз центр тут, це все розібрано. Така би прилітали. Все центр. Може сюди міша до бьолки? Щось таке. Швидше. Да, дронів тут як мух. Знову летить. Це дрон чи машина? Де? Наша. А! Дрон. FPV-шка! Під кущі! Я чую! Я
Це дрон. Ти чуєш, Вар? Це не вона впала? Ні. Там ще димиться! Що так, кущами перед. Росіяни за 17 кілометрів до Покровська просуваються, вони тут дуже швидко. Їм вдається проривати нашу лінію оборони. І вони захоплюють ці невеличкі села перед містом, намагаються відрізати трасу Покровськ-Костянтинівка. Я сьогодні дивилася до неї 5 кілометрів від найближчої лінії фронту. Прилітав, так. Куди туди пішов? Що, ну? Тут ще люди лишаються? Цивільні багато? Ну, не багато, але є де-не-де. Угу. Тут добрий день. Тут нема вас, да, води, зв'язку, нічого, да, вже? В селі? Да. Напевно, що нема, бо кобиля все перебито. Хіба в криницях вода? Пропустили, там відійшли, а нас взяли трішки в кільце. Лагне повно. Їм легше взяти в кільце, ніж наступати. Кільце взяти, і тоді вже ні доставки продуктів, нічого не буде, і тоді що. Що ви думаєте, в Новожеланому у нас гарні позиції, ми там зможемо довго триматися? Чи це теж все питання часу? Питання часу. Залежно як сьогодні. Залежно як вони будуть діяти. Самі розумієте, що в них бика набагато більше. І вони не жаліють того бика, тих мін. Нічого вони не жаліють. Що там буде? Нічого маленько. А ти не задовбався тут ганяти? Що? Не задовбався? А трохи є. Це добре вже це є. І трохи підміняє. Хлопці ганяють туди-сюди. Бика, воду. Поранених буває водять. Ви зараз на машинах на машинами на позиції взагалі, да, не заїжджаєте? Ну вже як де щось треба забрати якийсь авак, Макс-Про тоді виїжджаємо. А так? По так, основному. Бистро, скритно. Така як скритно, ну. Ну, не так, тобі ж не Макс-Про. Така машина, дура. Да. Вчора вивозили хлопців. Першу ходку зробили, за другу і нас засікли. Почали накривати. Їлі вискочили звідти. Ну, не знаю, як там в інших напрямках. Запорізький, там, Бахмут. Не можу сказати, я там не був. А порівняно з харківським тим напрямком. Купинським, то тут. Що ж ви задумали? А вже по техніці пішли. Ну зараз ще не. Що робо приходить тут по дорозі ззаді поля. Хату, хату. Біл. Ти не знаєш. Починають крити СПВ. Дрони спалюють скиди. Сам відчув ті скиди. Це почуття не дуже, що кажуть. Ж кажуть, командира було, тоді як ми заходили витягувати 300-го, то ми навіть не дійшли, бо нас закидали просто тупо гранатами. Один дрон висить, тупо тебе палить, бачить, де ти є вночі, а слідуючий лише підлітає. Той зробив скид, той зробив скид. Ти просто перебігаєш з місця на місце, бо як будеш стояти на місці, все,
тебе нема. А в нас, у вас є снарядний голод? Наша артилерія працює так само, як і російська? Ну, я б не сказав, що так, але вони працюють все рівно, працюють. Поки є снаряди, так? Поки є снаряди, працюють. Страшно вам туди їздити? Ні, а вам? Площадь дається. Нам? Складний напрямок? Ви колись сюди заїхали, то тут багато сіл ще були такими живими, правда? Так. Взяти навіть Марноград зараз, виїжджає повним ходом. Кожен день машини грузяться, виїжджають. Десь день назад чи два назад то прилетіло десь 10 кабів сюди, до Марнограду. Важко, важко. Це взагалі цей Покровський район дуже важкий. Яке майбутнє Покровська? Поживемо, побачимо. Ви можете собі уявити міські бої в Покровську? Бо я не можу, чесно. Все в Божих руках. Далі до новин з океану. Кандидат у президенти США Дональд Трамп сказав мільярдеру Ілону Маску, що внутрішні вороги небезпечніші за зовнішніх противників, таких як Росія і Китай. Це він сказав під час двогодинної бесіди в ефірі X, пише Financial Times. Розмову було відкладено на 40 хвилин через збої в роботі платформи. Маск, найбагатша людина у світі, заявив про свою підтримку Трампа недовзі після замаху на колишнього президента. За даними X, дискусію, яку Трамп назвав найбільшим інтерв'ю в історії, слухали понад 1 мільйон осіб. Хоча Маск готувався до того, що до бесіди з колишнім президентом долучиться 8 мільйонів користувачів. Розмова Трампа та Маска відбувалась в критичний момент перегонів 2024 року, коли до дня виборів залишається менше 3 місяців. Підйом Гарріс на вершину списку демократичної партії струснув гонку, оскільки опитування показали, що вона стерла лідерство, яке Трамп отримував більшу частину літа, і вирвалась вперед по збору коштів. Маск, який очолює індекс мільярдерів Bloomberg із чистим капіталом у 227 мільярдів доларів, має намір використати свій величезний статок, щоб переламати хід перегонів за Трампа. Маск працював у консультативних радах Білого Дому, коли Трамп був президентом, але пішов після того, як республіканець вирішив вийти із Паризької угоди щодо клімату. Інтерв'ю колишнього президента Сполучених Штатів і кандидата від республіканців на посаду очільника американської держави Дональда Трампа екстравагантному мільярдерові Ілону Маску знову продемонструвало, що Трамп залишається у власному баченні того, як має закінчитися російсько-українська війна і чому ця війна взагалі почалась. Трамп дорікнув чинному президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену за те, що причиною війни нібито стали слова президента Сполучених Штатів про те, що Україна може стати країною НАТО. Але варто нагадати, що питання євроатлантичної перспективи України ніколи не ставилося під сумнів і тоді, коли Дональд Трамп обіймав посаду президента Сполучених Штатів. І таким чином президент Байден лише підтвердив те, що було відомо і без його коментарів. Вважати, що Путін вирішив напасти на Україну саме тому, що Україна хотіла приєднатися до НАТО, також є очевидним безглуздям. Адже є очевидним той факт, що російський президент використовував тему євроатлантичної інтеграції України як привід для того, щоб знищити сусідню державу та приєднати її територію до власної. Ну і, звичайно, в такій ситуації знову повстає питання, а як Трамп бажає домовлятися із Путіним про закінчення війни? Чи не вважає він нейтралітет України і її демілітаризацію необхідною умовою для того, щоб Путін припинив свої агресивні дії проти нашої держави? Трампу можуть писати плани щодо миру через силу, як це зробив колишній державний секретар Сполучених Штатів Майк Помпео. І з Трампом може розмовляти український президент Володимир Зеленський. Але ми бачимо, що
всі ці розмови і плани не змінюють власного бачення Трампом того, як має закінчитися війна Росії з Україною. Колишній американський президент впевнений, що головним інструментом для закінчення цієї війни є його розмова із президентом Росії Володимиром Путіним, з яким, як підкреслив Трамп у розмові із Маском, відомим своїми майже неприхованими симпатіями до російського диктатора, вони і раніше непогано ладнали. Те, що Трампу із Путіним під час його перебування на посаді президента Сполучених Штатів реально не вдалося домовитися просто ні про що, здається, не бентежить колишнього американського президента. Він впевнений, що якщо стане президентом Сполучених Штатів, домовиться із Путіним на прийнятних умовах. Тільки питання найголовніше – прийнятних для кого? Для себе, для Путіна чи все ж таки для України? З розмови Трампа з Маском можна зробити досить простий висновок, що Україна якраз колишнього американського президента не дуже бентежить. Зеленський його ні в чому не переконав. А от те, що Україна не зможе надалі воювати з Росією, це вже для Трампа майже переконання. Він розповідав, що Україні не вистачає чоловіків для цієї війни, і разом із цим підкреслював, що Україна має використовувати або ж занадто молодих, або ж занадто старих військовослужбовців. Звідки Трамп взяв таку інформацію? Дуже хороше питання, тому що ніяких занадто молодих військовослужбовців у силах оборони України, як відомо, немає. Однак очевидно, що Трамп працює з тією інформацією, яка йому подобається. Колишній американський президент, як і його прихильники, відомий своєю чудернацькою картиною світу, яка не пов'язана із реальністю, але пов'язана із баченням цієї реальності. І можливо, саме в цьому політичний успіх Дональда Трампа серед тих, хто продовжує його підтримувати, незважаючи на штурм Капітолія і звинувачення у злочинах, які зараз заслуховуються у американських судах. Ну і з цього інтерв'ю можна зробити кілька досить простих висновків. Перше, позиція колишнього американського президента щодо закінчення війни в Україні так і не змінилася. Трамп впевнений, що ключом до закінчення цієї війни мають стати його власні перемовини з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Що питання майбутнього України має бути вирішено без України. Бачення Трампом світу – це домовленості керівників провідних держав світу. А от керівники інших, менших держав мають просто погоджуватися із тими рішеннями, які будуть ухвалені на цих самітах. Друге. Всі ці плани, які пропонують Трампу, абсолютно не переконують колишнього американського президента, який звик не звертати уваги на поради своїх радників тоді, коли вони не відповідають його власному баченню світу. І тому не потрібно жити в ілюзіях і вважати, що публікація того чи іншого сприятливого для України плану закінчення війни, який буде написаний кимось з провідних республіканців, якось позначається на позиціях Дональда Трампа. Республіканці не можуть вплинути на колишнього американського президента, який фактично приватизував цю історичну партію Сполучених Штатів і нав'язав їй власний порядок денний, відмінний від тих традиційних цінностей, якими керувалася республіканська партія. Ми можемо чітко говорити, що американські республіканці під впливом Трампа перейшли з правих на ультраправі політичні позиції. Це дається в знаки на всій діяльності республіканської партії та й на поглядах колишнього американського президента, а також його віце-президента Джей Ді Венса, відомого своїми відвертими антиукраїнськими висловлюваннями і поглядами. Причому, на відміну від Трампа, Венс буквально хизується цими поглядами і висловленнями і робить антиукраїнську риторику частину своєї передвиборчої кампанії. Третє. Трамп абсолютно впевнений у нездатності України продовжувати війну з Росією і вважає, що будь-яка домовленість із Путіним, навіть така, яка буде враховувати побажання колишнього американського президента і
чинного президента Російської Федерації будуть порятунком України. Будь-який результат перемовин із російським диктатором Дональд Трамп буде видавати за свою велику зовнішньополітичну перемогу, навіть якщо це не буде відповідати дійсності. Згадаємо про те, як Трамп коментував власне політичне фіаско, коли він не досяг жодних домовленостей із північнокорейським диктатором Кім Чен Ином і не зміг зупинити ядерну програму очільника КНДР. Четверте. Перемога Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах може стати серйозною проблемою для України з точки зору як допомоги Сполученим Штатам з боку їхнього бачення російсько-української війни, так і з точки зору ролі Сполучених Штатів у НАТО і у стосунках з європейськими державами. Ну і п'яте. Залишається тільки сподіватися, що президентські вибори у Сполучених Штатах закінчаться поразкою Дональда Трампа і його остаточним зникненням з політичної сцени Америки. Однак, знаючи силу Трампа як бійця, його харизму, його готовність боротися за владу, вважати, що Трамп приречений на поразку, я б не став. У колишнього американського президента є всі шанси перемогти на виборах президента Сполучених Штатів, а освіта зазнати одну з найбільших криз в своїй історії внаслідок цієї перемоги. І Україна, і російсько-українська війна, поза сумнівом, будуть частиною цієї кризи. Це був 129-й тиждень повномасштабної війни Московії проти України. Якщо ви пропустили це або інші випуски висновки, або ж бажаєте дізнаватися більше новин оперативно, то ви завжди можете їх переглянути на наших сторінках в YouTube, Instagram, Facebook та Telegram. А наприкінці нашого інформаційного марафону традиційно представляємо вам нове відео від українських артистів, яке з'явилось цього тижня. Черговий хіт відомого репера та поета Артема Лоїка, який нещодавно приєднався до лав Національної гвардії України. У пісні виконавець розповідає про Нацгвардію, її міць та силу, а також нескореність українських бійців перед ворогом. Артем часто відвідує побратимів, в тому числі на передові, зі своєю музичною терапією, що допомагає бійцям морально розвантажитись та підтримувати бойовий дух. Приємного перегляду, слава Україні, слава всім нашим героям. Нові висновки в ефірі рівно за тиждень. Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Слава Україні! Ще дістаю з себе слово знову як осколок. Війна йде, разом з нею наші діти в школу. Вже котрий літ ми не відвикаємо від сим. Інші думки, коли почуєш повний магазин. Нехай у зла дуже велика вірогідність. Ще не пропала, побратими, наша віра в гідність. Бо сьогодні ми усі єдина Національна гвардія України. Передовай тил, вона і я, і ти. Гуркоче серце під вагою керамічної плити. У нас за спинами гармати, не віриш дармати. Бо Україна так не кожен може хтось дармати. Росте під градами коріння непокорності. Бо ми з народження у повній бойовій готовності. Світа у небо би пила міцно трима рука. Гранатомети, бронетехніку, ПТРК. І нашу мелодійну мову не заткнути кляпом. Дали державі присягу, а Господу клятву. Та перед боєм час задачі коректив. Сам Бог мовчить, коли говорить командир. Ще йду зупинити війну із найкращими в світі людьми. Обіцяю тобі повернусь, а зі мною троянди і мир. Це шеврон на плечі НГУ. Не продам, бо немає ціни. Що таке Україна? Спахнув Україна кохана всеми. Я заряджаю своє слово знову наче кулю. Знаєш, сама жага свободи нас шикує. Війна не найстрашніше під небом творця. Є ще зрада, боєгузтво і два стільця. Зробили вибір, котрий кожен день робимо. Одягнені у форму, а не в рабську робимо. Я написав свої найкращі рими в Національній гвардії України. Хай пропаганда, вільний голос наш перебива. Ми повинні бути тільки разом, тил передова. І робити дорослу роботу без вагання. Щоб наші діти доробили домашнє завдання. Тому військовий підтягне право.
правопис. Тому поет підтягнеться в бій, бо Україна це те, за що варто боротись. Мені і тобі, мені і тобі. Ми відвоюємо Донбас, слідом Маріуполь. Сильні надії у нас, але ж такі руки. Хай будь-кого зневірити може сувора дійсність. Тільки не гвардійці. Ще йду зупинити війну із найкращими в світі людьми. Обіцяю тобі повернусь, а зі мною трояти і мир. Це шеврон на плечі НГУ. Не продам, бо немає ціни. Що таке Україна спахнув? Україна кохана всеми. Україна кохана всеми. Україна кохана цими. Забовані загарбники, цари мобілізовані. Їх душі чорні, але брешуть, мов білі. Зовні стерли кровавим ластиком мальовничі міста. Та закриються кордони, очі і уста. І Україна переможе, бо з дитинства хвора. Хворобою, що зветься воля. Так ми носимо звання, та любий сину. Найвище звання українець.